как бы тяга из цього, з печі. А ось тут пішов ряд, пустота була. Оцей кирпич нагрівався, віддавав температуру сюди на ход, і воно сквозняком витягували по всіх тих самих. Получається, що дим виходив через трубу, а тепло віддавалося на кожну кімнату. Депутат селищної ради Олександр Сторчовий розповідає про інженерні особливості палацу Вінберга, що у Ясинуватці. Чоловік змалечку захоплювався цією величною будівлею і добре пам'ятає її кращі часи. Ще мені було тоді 7-6 років, як бабушка ще була, прабабушка жива, розказувала, що вона в молодості була тут, оце коли строїли, вони кирпич терли. Пам'ятаю, тут такий стіл здоровий був, це мені було років 10, мабуть. От. Через увесь, оце столова в нас була, тут подвал, отам воно капусту хранили квашену, огірки і помідори. Прямо ями вириті, кам'яням обложені, я ще пам'ятаю. Будували на совість, говорить дослідник, про що свідчать, наприклад, теплові зазори на стінах з білої глини та дорогі кахлі. Для будівництва палацу навіть спеціально звели цегельний завод. Кирпичний завод свій був, тому що отут забор йде. 720 тисяч кирпичин. Чим можна було довести і як його цей? Випалювали там на маяках, як кажуть, глинище було. І вони там оце випалювали цей кирпич, робили і випалювали, і звозили сюди. От. Камінь, я так розумію, возили із Алєївки. Там ще б кар'єр. Історія створення палацу в стилі електрика з елементами неоготики тісно пов'язана з історією села. Адже його збудували місцеві землевласники наприкінці позаминулого століття. Назва пам'ятки пов'язана з прізвищем Василя Вінберга. Але він не будував його і був лише опосередкованим власником. Маєток у спадщину отримала його дружина Єлизавета Анінкова. Вінберги – це вже жили останні, а так в основному це були Анінкові. Вони і строїли його в 1775 році, коли Запорізьку Січ розгромили, почали давати, ну як дерибан української землі було, російським офіцерам давали ці землі. І оце перший тут був як би Раневський, от, потім він продав цю землю. Там пишуться, що іменно землі продавали, не село, не цей, землі продавали. Купив Чумпалов. Була Ясинуватка, потім стала вона Чумпалова, потім обратно Ясинуватка. В роки Червоного терору приміщення перейшло у власність совєтів. Спочатку його використовували як школу, а згодом в якості інтернату. Пізніше, вже післявоєнний час, було побудоване нове приміщення для школи, а маєток використовувався як спальний корпус. На стінах і досі можна побачити вцілілі малюнки, що залишила в палаці радянська епоха. У 90-х роках інтернат закрили, а приміщення передали в оренду. В 97-му році тодішня Бандерівська сільська рада заключила акт договору про оренду з новоствореним жіночим монастирем. Все було добре до 2004 року, коли сталася пожежа, і на сьогодні те, що маємо, вже голі стіни, як наслідок цієї пожежі. Саме після пожежі загадковим чином з палацу зникли ковані балкони і поручні, металеві балки і сходи. Зробили церкву, ну церква чогось згоріла. Хоч кажуть, що це місні спалили, ну це матушкина робота. От. Вона той металом порізала, здала, сама пішла, вона там далі жила, а це все здання згоріло. Бандерівська сільська рада колишня, вона розірвала цей договір після цієї пожежі і заключила новий договір із монастирем села Диківка. Новий орендар теж так і не дав ради приміщенню. Проте навіть у напівзруйнованому стані з непрохідними хащами, що ростуть просто з підлоги, палац і досі приваблює туристів, а особливо його загадки. Одна з них – підземні ходи від будівлі. Там котел стояв, піщерні стояли, а отут, де завалено, отам був вход. Ну, треба вриватися в землю ще метра 2,5 до 3. І тоді там вони заварені зараз. І оце ті хода йшли один туди, один в сторону Диківки, і третій йшов в сторону школи. Вони рили прямо траншею, обкладали кирпичом повністю.
потім засипали і трамбували. Палац має статус пам'ятки архітектури місцевого значення, однак це не рятує його від руйнування. Хоча в реєстрі є помилка, записано маєток Вимберга, а не Вінберга. Зараз будівля належить Пантаївській громаді, до складу якої входить Ясинуватка. Тож виправити історичні помилки і вдихнути у будівлю нове життя – завдання місцевої влади. Головне, щоб бюрократична тяганина не була сильніша за дією природних факторів, які руйнують пам'ятку. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.